Квітнева стихія не завдала серйозних втрат, і ми бачимо, що по деяким культурам навіть стимуляцію росту, тому сільськогосподарські поля на сьогодні, за інформацією науковців та практиків, є у задовільному стану. Друге, прогнозуємо добрий врожай. По зерновим та зернобобовим культурам не менше 4,5 мільйонів тонн, що перевищує показник минулого року, і з середньої врожайності 4,4. Моя вимога до керівників районів – це повна допомога фермерським господарствам та сільгосптоваровиробникам. Моє прохання до аграріїв – якщо ви бачите штучні перешкоди своєї діяльності, інформуйте обласну державну адміністрацію. Повна нетерпімість до зловживань. І я прошу керівника агропромислового напрямку, заступника голови обласної державної адміністрації, відповідно до зазначених питань, тримати повну координацію із кожним керівником районної державної адміністрації. Я буду реагувати на це жорстко, відповідно до законодавства України. Наступне. Необхідно продовжувати роботу щодо повернення державі раніше вкрадених у неї активів. До речі, вважаю, що у минулому році діяльність органів прокуратури у цьому напрямку була продуктивною. Юрію Броніславовичу, я підтримую діяльність прокуратури у цьому напрямку і сподіваюся, що цього року ви підійдете більш ширше та виважено до цього питання. І всі моменти, які будуть в області щодо зловживань із державним майном, будуть припинені. Держгеокадастр. Я знаю, що ви позитивно працюєте із представниками спілок воїнів та ветеранів АТО, і вони позитивно відгукуються і продовжуєте у цьому напрямку, але я хочу такі ж позитивні відгуки чути від представників агропромислової сфери, від фермерів, у вашу адресу. Тому я сподіваюся, ви мене почули. Окремо хочу звернути увагу правоохоронців та органів юстиції щодо недопущення спроб рейдерських атак на сільгосппідприємства. Необхідно більш активно діяти щодо знищення корупції у земельних питаннях в усіх органах влади, від місцевих органів до підрозділів Держгеокадастру. Я розумію, що є достатньо багато прогалин у законодавстві щодо земельних відносин. В Харківській області повинна бути повна координація дій усіх силових структур та органів державної влади задля того, щоб убезпечити чесного фермера від ризиків. І на його стороні повинна бути держава. А держава – це ви. Повна взаємодія із органами прокуратури. І, Юрій Борисович, ви можете сподіватися на нашу повну підтримку у цьому питанні. І під особистий контроль заступник губернатора Марк Львович щодо взаємодії відповідно до цього питання. Я ще раз хочу наголосити, що врожайність та облік врожайності – це ваша пряма відповідальність. А то ми маємо такі випадки, коли поруч два підприємства, одне державне, друге приватне, у державному бачимо 18 центнерів з гектару, а у приватному більше 40. І їх розділяє один паркан. То в мене питання – чи може таке статися, чи це навмисне заниження показників врожайності для того, щоб набити свій карман і не платити у державний бюджет, а не платити у місцеві бюджети. А місцеві бюджети поповнюються для розвитку соціально-економічного розвитку і укріплення ваших районів. Державні активи повинні працювати на інтереси громади.